Чому вони тут? І я думаю, що це буде спонукати вас к тому, ви самі розумієте, як тоді треба ставитися до людей, правда? Ми повісимо вам на двері. Ну, наразі я не маю права вирішувати. Ну, ми повісимо, а ви вже вирішите. Ми отам зараз на вхідну двері вам повісимо скотчиком. І через тиждень подивимося, як ваш керівник відреагує. Я розумію, ми вас не примушуємо це робити. Ми буквально повинні, що ми будемо займатися частину вашого карантину. Ми хочемо повісити такі плакати з нагадуванням чиновників про те, чому він тут є. Ну і я думаю, що це кожен чиновник буде розуміти, як йому ставитися до громадян. Ну не проти, ми на вам на двері його повісимо. Я работаю на этом месте уже не первый год, поэтому я считаю, что добросовестно выполняю свои обязанности. Пусть это какую-то акцию. Мы хотим на дверях, принаймні, хоча б там перших осіб нашого міста, причепити таку пам'ятку з внутрішньої сторони, щоб чиновник, читаючи її... Я себе покладу на стіл. Покладете на стіл? Покладу на стіл, без проблем. Ми вам віримо, але через тиждень ми прийдемо. Добре. Я заводну тебе, це я. За якою саме? А, це була акція? Заходи. До того тексту, який тут знаходиться, я відношуся абсолютно позитивно. Щоб нагадати їм, взагалі, чому вони взагалі тут знаходяться і для чого вони тут працюють. Ми би хотіли, щоб, ну, принаймні, перші особи на кабінетах з внутрішньої сторони оця пам'ятка висіла. Можна зараз відкрити, ми її акуратно з скотчем приклеїмо. Не заходя в кабінет? Не заходя в кабінет, так. Да. А якщо не секрет, де вони зараз? Ну, якщо громадськість проявляє активність, нічого би ні. Я не заперечу проти даної акції, ну, тобто, при тому, при всьому, що мені нічого приховувати. Якщо так. Сьогодні ми проводили акцію з нагадуванням чиновнику про те, завдяки кому вони там займають свої місця і завдяки кому вони отримують цю зарплату. Причина те, що чим далі від Майдану, тим чиновники стають трошки не такими, як ми би хотіли бачити, не такими, як вони є в Європі. Тобто вони починають до людей ставитися трохи зверхньо, неуважливо. І я сам по собі знаю, я скільки запитів робив, і мені на мої запити відповідали не по суті, не по темі, а взагалі невідомо про що. Ну, тобто вже починають забувати, хто в принципі господар цій державі, і за Конституцією, і в принципі. І ми вирішили таку акцію провести, щоб поклеїти на двері кабінетів чиновників такі плакатики з нагадуванням, для того, щоб трошки їх, так би мовити, струснути, трошки адреналіну їм, трошки нагадати, щоб вони частіше це відчували. У нас ще такий був випадок, що під час святкування Дня міста, святкових заходів 10 числа, коли у нас тут, ну, всі знають прекрасно, що в один і той же день, в один і той же час, в одному і тому самому місці ми проводимо віші, але, на жаль, була в цей час заблокована міською радою, і чиновники не знайшли для себе необхідним, щоб якимось чином узгодити з нами ці накладки. І коли одного з чиновників запитали, чому він це зробив, він сказав, що він, ну, я дослівно не пам'ятаю, на жаль, він сказав, що не вважає за потрібне взагалі з нами про щось узгоджувати. Це вже було останньою краплею, перед тим передувало багато подій, ось, наприклад, переселенці теж звертались до нас за допомогою, ми йому написали позов до суду, віднесли в цивільний суд. Звітіля отримали відповідь, що це не їхня підсудність, що це підсудність адміністративного суду. Ми написали позов в адміністративний суд той же самий і отримали відповідь з адміністративного суду про те, що це не їхня підсудність, а підсудність цивільного суду. Тобто замкнене коло і таким чином фактично людину ганяють по цим дверям, по коридорам. Тобто вже починають забувати взагалі, для чого вони тут є. І ми вирішили таку провести акцію нагадати.